За цією ширмою вимірюють внутрішньоочний тиск. Станом на 10-ту годину обстежили понад 70 пацієнтів, каже медсестра Світлана Голодюк. Тернополянину Михайлу Хомі 73, каже, в нього глаукома та катаракта. Чоловіка обстежує медсестра Світлана Голодюк. Там немає ніякого дискомфорту, тільки трошки то, що апарат продуває очко, як дивитися, то апарат продуває. 70-річний Віктор Круглік дізнався про безкоштовні обстеження в інтернеті. Тут вже пішло сарафанне радіо, вже всі один другому дзвонять, що давай вали туди, бо на халяву. Треба би побільше таких акцій, не тільки на очі, на гастроекономію, на ендоскопію, на то. Тому що зараз там медицина трошки для народу задорога. Медична сестра Світлана Голодюк каже, на пневматичному тонометрі, за яким вона працює, норма внутрішньоочного тиску 20 одиниць. Якщо показник перевищує норму, медсестра дає направлення до офтальмолога. Симптоми там легесенький дискомфорт, чуть-чуть сльозотеча в пацієнта і звичайна реакція захисна, повіками кліпають. Але нічого більше такого страшного там немає. Дуже скоро все проходить. Вже хіба як чуть-чуть захисна реакція вища, дуже часто людина кліпає повікою, тоді чуть-чуть треба довше. Цей апарат працює таким чином. Три рази порскується повітря. Спочатку праве око, потім ліве око. З тих трьох показників комп'ютер виводить середній показник і знизу підводиться результат. І виходить відразу чек, готовість з апарату. І людині відразу може сказати, чи в нього повищений, чи все в нього добре. Лікарка-офтальмологиня діагностичного центру Наталія Гловацька розповіла, що для діагностики глаукоми, окрім вимірювання внутрішньоочного тиску, потрібне комп'ютерне обстеження полів зору та чутливості сітківки ока. Директор діагностичного центру Петро Левицький каже, захворіти на глаукому можуть люди, які працюють за комп'ютером, та люди старші 40 років. Це дуже важливо моніторити чи контролювати внутрішній тиск, тому що при підвищенні внутрішнього тиску самі структури, які знаходяться всередині ока, притискають сітківку, відмирають нервові клітини, які сприймають світло. І атрофується зоровий нерв, які вже незворотні, які повернути неможливо. Виміряти внутрішньоочний тиск зможуть люди віком від 18 років та без симптомів грипу до 13 березня з 8 до 14 години, повідомив Петро Левицький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.